И действительно ли вы считаете, что Зеленский его употребляет? Кокс? Наркотик, так называют. Что? А почему вас так заинтересовало? Вы не знаете, что такое кокс? Нет, не знаю, мне интересно, я вот спрашиваю людей. Это кокаин, сокращенно. Я понял, спасибо. Здравствуйте, скажите, а вы знаете, что такое кокс? Расскажите, пожалуйста. Что? Что такое кокс? Знаете? Так, да надо вас поторопировать, уйдите. А что такое кокс, вы знаете? Что? Что такое кокс? Наркотики вы видите? Не, ну мне интересно, знаете вы или нет? Да. А какой конкретно наркотик? Что он делает? А, молодой человек, я не хочу вообще. Спасибо. И мы никого не боимся. Мы робим все для того, чтобы країна дізналася правду. Країна не хоче купувати кота в мішку. Країна повинна обрати справжнього президента, справжнього верховного головнокомандувача, який і далі буде проводити рух нашої країни до Європейського Союзу і до НАТО. І я дуже сподіваюся, що зараз тут буде пан Зеленський. Я дуже сподіваюся. Ви теж сподіваєтесь, так чи ні? Я дуже сподіваюся, що ви на центральних телеекранах зараз, якщо він прийде, якщо він приїхав з Парижу, якщо для нього Україна є понад усе, ви зможете побачити тут сьогодні на екранах, а десятки мільйонів українців всередині країни і за її межами зможуть побачити відповіді на складні питання, почути про майбутнє країни, про майбутнє нашої великої нації, про майбутнє держави, про майбутнє українців і кожного з нас. Велике, фантастичне європейське майбутнє, успішної країни, великої країни, вільних, щасливих і заможних людей. І нікому і ніколи ми не дамо зупинити нас. Очень много полицейских идут по стадион. Я дякую за нашу єдність. І мені наші колеги сказали, що в них є імпровізація коротка, яка присвячена Володимиру Зеленському. Дякую. Скажіть, будь ласка, відео, яке опублікував Анатолій Шарі, це ви були на цьому відео? Ой-ой-ой, що ж то? Що? Я ж просто спросив. Жесть. Діма, заходи сюди, пошли. А, давай. Давайте уже до точки. Так, где вся Марина Голубая? Марина. Да. Зараз на трибунах, сам зараз. Давай. Народный президент! Право-лево. Все
Петро Олексійович, прийдете на стадіон 19 числа. Дякую. Все, будь ласка, ви виходьте. Я ж задебатый этого товарища. Ну что, нормально, если я задебатый, спрашивал, ребят. Хорошо, все. Придет ли он 19 числа на дебаты? Я вам могу показать видео, на котором я задал этот вопрос. Какого числа он придет на дебаты 19 числа? Ой, придет ли он на дебаты 19 числа?